Доброго ранку. Знову повертаємося до вас. Маємо дуже цікаву тему для обговорення. Сьогодні в Ужгороді відкриється виставка сучасного мистецтва під назвою «Інтро». Відбудеться відкриття в галереї «Ілько» сьогодні о 18-й годині. І детальніше про це сьогодні можемо поспілкуватися із кураторами цієї події. У нашій студії вже художник Тарас Тапака, організатор виставки «Інтро», а також художник Владислав Габда, заслужений художник України. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Перш за все хочеться поставити запитання, чому саме «Інтро»? Чому така назва була обрана для цієї виставки? Ну, «Інтро» – це рух всередину, тобто це аналіз того, що відбувається. Це спонукання до проєктної роботи різних авторів. У цьому проєкті приймають участь, в одному великому проєкті приймають участь одночасно 6 різних проєктів. У дальнішому ще будуть додаватися інші проєкти, але про це я згодом. От бачите, а я ще такий цікавий знайшов переклад цього слова «інтро» як вступ, вступ до чогось то масштабного. Ну, те масштабне, що ми сьогодні побачимо. В анотації йдеться про те, що така подія – це апробація кураторських практик. Тобто це не тільки збірна виставка робіт різних художників, це досвід у такому продюсуванні. Чи не так? Пане Владиславе, як Ви вважаєте? Ну, я би, прежде всего, подчеркнув то, що тут, звісно, йде річ більше о молодих художниках, которых кураторы, их из кураторов молодые ребята и так дальше. Мы с Тарасом уже так старшего поколения. Ну, идет такое через галерею «Ілько», идет ознакомление Ужгорода и Закарпатцев о проблемах современного искусства. Куда можно будет сегодня прийти, посмотреть о том, что какие задачи стоят сегодня в сучасному мистецтве. Многие из моего поколения, которые заняли уже какую-то нишу творческую, да, многие уже и не хотят так сильно нарушать свой покой. Каждый что-то делает. Даже когда показываешь какие-то новые каталоги, книжки уже так не хотят смотреть. Так что тут такой очень хороший ход, что если ты не можешь поехать в Австрию или не хочешь уже видеть что-то новое, то тебе... Австрия может приехать до тебя. Австрия может приехать к тебе. И хотел бы ты этого или не хотел, тебе придется на это обратить внимание и заодно увидеть, где ты сегодня находишься. Мы знаем прекрасно, что любую картину, но тут идет речь не только о картинах, о инсталляциях и проблемах. Мастерская, она одна у тебя, а на выставке совершенно другая. Тут будет возможность сравнить. Такую переоценку ценностей. Да, некоторую переоценку. Скорее всего, так увидеть, если ты человек думающий, то ты увидишь, где ты сегодня находишься и можешь себя сравнить. Это очень важно. Це, по-моєму, найголовніше. І це дуже великий плюс таких збірних виставок. Йдеться, знову ж таки, що це апробація досвіду кураторських практик. Одна справа, коли художник працює індивідуально, інша справа, коли є таким собі мистецьким продюсером. Наскільки це новий досвід для Закарпаття і особисто для вас? Ну, для мене це не є новим досвідом, бо багато проєктів я вже проводив і організовував сам, виступаючи куратором, але це от для мене важливо, що почалися молоді групи об'єднуватися, оця практика роботи по якимось заданих параметрах. І поокремо вони десь вже апробовувалися, але от дати можливість їм порівняльних характеристик своїх, звести їх на одному просторі. Наприклад, зараз ми маємо 6 проєктів одночасно виставлених в одному просторі. Не просто якась одна виставка, а 6 проєктів. В дальнішому є перемовини вже проведені із мистецьким центром у Луцьку. Туди буде додаватися ще мінімум 4 проєкти. Чому це важливо робити і навчати оцій кураторській роботі? Тому що ці люди потім далі зможуть розвивати свою практику і організовувати інших людей. Тобто це отакий рух, націлений оцей рух всередину, мобілізаційний. Оця вступна частина довіри до нового покоління, дати їм можливість розвиватися і водночас робити порівняльну якусь характеристику самим собі давати. Це підвищує там рівень критичності, рівень вимог до себе. Тобто одна справа – просто зробити якісь там собі роботи, інша справа – вводити в якусь тему і вчитися говорити мовою мистецтва. Як сказано в короткому описі до самої події, що створює ситуацію реальної присутності глядача у диспуті, фактично апелюючи до нього як до співучасника. Скажіть, будь ласка, пане Владиславе, яким чином відбувається оця, як то кажуть, реальна присутність глядача у виставці? Ну, от це дуже цікавий питання, тому що недавно один із таких впливових
художника, не буду називати фамілію, сказав, що що таке сучасне мистецтво? Сучасне мистецтво – це кожен художник, який сьогодні жив. Большая ошибка. Вот видите, Тарас так вкратце рассказал. Идет речь о каких-то концептуальных вещах. Я, например, раньше, когда был моложе, мне было очень тяжело работать по какому-то заданию. Да? То есть свободный художник, это был очень голодный ходок, свободный художник, который делает, что хочет, никому ничего не должен. Ну, не совсем это так. Сейчас мне, например, легче работать, если есть какая-то задача. Вот в этом и заключается этот проект, что есть тема. То есть мы не вышли на пленэр в природу, да, и малюем, что выйдем. Не совсем так, потому что в современном искусстве это чуть-чуть по-другому работает. Я бы так, чтобы было понятно закарпатцам и ужгородцам. То есть ставится какая-то задача. Поэтому художники работают уже блоком. То есть не одна картина там или две, или три за день на природе. Как-то выходят, может быть, чтобы было проще и понятно. Можно выходить на природу, это очень хорошо, природе всегда можно учиться. Но хотелось бы рассказать об этом своим близким и друзьям, так как ты это понимаешь. Вот поэтому создаются вот такие вот выставки, где ставится задача перед художниками, говорится о какой-то теме, и они начинают ее обдумывать, обрабатывать, добавляют свои очень интересные идеи, и это начинает обрастать каким-то комплексным понятием. То есть, чтобы было понятно, что это не просто после пленэр какая-то отчетная выставка, посвященная 1 мая. Нет. И не сакуре. Это большие, глубокие проблемы, которые обрабатываются внутри какого-то коллектива. А от наступне запитання, воно буде на такій, знаєте, антитезі до попередньої, що ви сказали про старше покоління художників, яке не завжди є тим гнучким середовищем, яке хоче пробувати нові формати. Як ви бачите, той колектив художників, який зараз бере участь у цій виставці, ви казали, що це молоді митці. Наскільки вони піддатливі до експериментам із форматами? Наскільки вони є гнучкими у таких колаборацій і експериментах? Ну, по-перше, це ви можете побачити на самій виставці, наскільки вони є гнучкими. Знову ж тут є одна така проблема, про яку якби ми не звикли говорити, або не хочемо її, як правило, розуміти, от старше покоління. Старше покоління, воно жило в одних умовах. В умовах, скажімо так, ще з залізного занавісу, стіни, тобто формувалося у... Це теж були задачі, але вони диктувалися в інших умовах. Ідеологічно, звичайно, завжди були задачі, це раз. А знову ж таки, ми ж хочемо, щоб наше мистецтво знали і поважали у всьому світі. Да? Тобто ми вже маємо той досвід, що, наприклад, от минулого року ми тут небагато чого зробили, але ми робили дуже такі потужні кроки, наприклад, велику виставку сучасного мистецтва в Києві, в музеї Києва. Ми зробили фотовиставку на Art Fair. Група наших художників була представлена у Німеччині. Німці ми приймали тут. Для того, щоб вони були конкурентно здатними до зовнішнього, досить таки активного світу, вони мають вчитися говорити на тій мові, на якій вони і будуть зрозумілі, і на якій зможуть диктувати свої умови тому світу, тоді їх будуть поважати. Отак от. Скажіть, а чи існує така практика, звідки взагалі взялася така ідея? Чи, можливо, це десь запозичено за кордоном? Чи взагалі десь було втілено в нас в Україні, окрім нашого Закарпаття? Чи десь було в якомусь ще іншому місті практика саме кураторських таких виставок? Чи це просто десь якась наша ідея? Ну, це, ця ідея, вона якби... Я не можу сказати, що це існують фестивалі. Так, тобто, в принципі, якби взяти за принцип той, що є от фестивальний метод, коли різні країни, наприклад, там Біенали, чи ще різні країни представляють якісь свої програми. Для от, зустріч таких кураторів це, в принципі, досить свіже, ну, ще не опробовані такі речі. І то, до якого масштабу і формату, принаймні, я хотів би це довести, то це покаже вже далі от той же Луцьк, і далі, можливо, нам вдасться започаткувати якісь справді чи фестивалі, чи біанали, але відпрацювати механізм цієї речі. В рамках експозиції ви пропонуєте і свою експозицію, вона має назву «Каліграфічні вправи». Звісно, цю річ потрібно побачити, але той глядач, який зараз нас дивиться, слухає, як він може уявити каліграфічні вправи, про що йдеться? Розумієте, каліграфічність як поняття внутрішньої дисципліни. Тобто в даний момент от ми живемо в такому гіперактивному інформаційному часі, як правило, ми вже пишемо на гаджетах, якби та культура, характеристики, те, що передає почерк в каліграфії,
Тут якраз оці речі вони приймаються у мистецтві. Тобто не перепечатувати ніби твори із уже створених і користуватися якимось надпрацюванням, а відпрацьовувати так над своїм стилем, своєю манерою, своєю впізнаваністю, над індивідуальністю. От не дарма говорять про те, що от ми продемонструємо, що почерк характеризує характер людини. Будь ласка. Але відверто кажу, я дуже така прихильниця і справжніх книг, які можна понюхати, перегорнути листочки і виділити собі щось під час читання, і потім прочитати ще раз виділити, і третій, і четвертий раз. І справді, от в мене відповідно, звісно, є ноутбук, але я завжди готуюся саме таким чином, бо щось є в цьому для мене особливе, і я впевнена, що через 10 років я так само, якщо буде можливість, буде папір і ручка, я буду так само. Мова поліграфічність – це от внутрішня культура, скажімо, у живописі, у графіки, вона є всюди, вона може бути і в музиці. Не буквально як буквами пишемо, а про поняття внутрішньої дисципліни. І насправді це дуже складно. У мене подруга навчається на художньому, і вона найскладніше для неї було це. Вона просто ночами не спала, не через якісь пейзажі, не через портрети, а каліграфія. Вона просто, ну наскільки мені дзвонила з Києва, жалілася, каже, Боже, я не можу там. І кожну букочку, наскільки це треба справді вимальовувати, це дуже великі старання. Я насамперед перерахую імена художників, роботи яких сьогодні будуть експоновані. Це Руслан Тремба, Наталія Тернай, Роберт Довганич, Катерина Гемейчук, Іван Небесник і Тарас Табака. Тут не тільки художники, але знаємо, і фотографи беруть участь. А що є тою загальною обставиною, що об'єднало саме цю команду людей в цій виставці? Що є тою спільною рисою, яка допомогла їм в одному місці зійтися? Це куратори. Тобто кожен з них представляє ще групу художників. Загалом у проєкті 34 чоловіки приймає участь. З них 10 із інших міст України. Тобто там люди з Києва, з Харкова, Луцька, Львову. Так що це тільки вершина айсбергу, це тільки от куратори, кожен з них представляє свій проєкт, в якому приймають участь ще інші художники. Тобто подія дуже насичена, дуже різноманітна, тобто там дійсно буде представлена і фотографія, буде представлена і живопис, буде представлена там тема метаморфози любові у різних також матеріалах використані. Ну і інтерактивні мас-медійні речі будуть задіяні. Супер. Що ж, уже сьогодні ми матимемо змогу о 6-й годині вечора самі побачити все на власні очі, стати, як уже було сказано, безпосередньо не лише глядачем, але і учасником, також задуматися, замислитися про те, що саме хотіли до нас донести автори. І сьогодні в студії ми говорили із Тарасом Табакою, організатором виставки «Інтро», а також Владиславом Гавдою, заслуженим художником України. Ми говорили про презентацію виставки сучасного мистецтва під назвою «Інтро». Дякуємо. Вам дякуємо за візит.